Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Традиційно дякуємо Богові та Збройним силам України за мирне небо над Івано-Франківськом. Я дуже прошу всіх реагувати на повітряні тривоги, бо ворог хоче посіяти паніку і показати, що будь-яке місто сьогодні може бути обстріляне. Ви знаєте, що цієї ночі було обстріляне Білгород-Дністровський місто, зокрема багатоквартирний будинок, а також на Одеському узбережжі також була обстріляна база. На жаль, є загиблі. Тому будьмо уважні і реагуємо на повітряні тривоги. На жаль, наша громада далі несе втрати. Захищаючи рідну землю на московсько-українській війні, загинув воїн з Івано-Франківська Андрій Кален. Герой поліг у бою поблизу Підлісного Луганської області. Вчора його провели в останню путь та поховали у селі Клузів, хоча він мешкав в мікрорайоні Пасічна. Вічна пам'ять героям, щире співчуття рідним та близьким. А вчора в Івано-Франківську вшанували дві величні дати. Це 115-та річниця від дня народження Романа Шухевича і 81-ша річниця проголошення акту відновлення української держави. Не знаєте, що в нас і вулиця Романа Шухевича, пам'ятник ліцею імені Романа Шухевича. Також молодь прийняла присягу на вірність України, тому дякую за організацію. Ми пам'ятаємо ці величні дати і тепер новітні герої московсько-української війни продовжують боротьбу Романа Шухевича. Також вчора в місті Івано-Франківську був відкритий центр «Я Маріуполь» разом з міським головою Вадимом Боченком. Відкритий цей центр для підтримки маріупольців. В нас до 3000 є сьогодні маріупольців в місті Франківську, в області 10 тисяч маріупольців. Тому це ініціатива Маріупольської міської ради і профінансована міжнародними організаціями. Місто нічого не витрачало коштів, але допомагає, координує. Розуміємо, що маріупольці з найближчим часом, на жаль, не зможуть повернутися в своє місце, місто. Тому спілкуємося, десь є порозуміння з мерією. Вчора були три мера. Це мер міста Чернівці Роман Клічук, це Вадим Бойченко, мер Маріуполя. Ну і я представляв нашу територіальну громаду, тому обговорили ту співпрацю. А саме основне, щоб люди, які сюди приїжджають, вони інтегрувалися в наше суспільство, розуміли наші цінності, наші пріоритети, відмінність, скажімо, розвитку Івано-Франківська від того ж самого Маріуполя. Але, надіюся, ця ініціатива по Маріуполю, вона буде більш розширена і люди з інших теж громад зможуть користатися цією можливістю. Цей центр працює з понеділка по суботу з 9 години по 18 годину. Вчора також відбувся виконавчий комітет, проголосували за чергову фінансову допомогу. 404 франківця золотого віку отримають допомогу, 29 дітей військовослужбовців та 66 людей з інвалідністю першої та другої груп. Заявок багато, тому є певні затримки, але ми виплачуємо цю міську допомогу. Основна проблема – це затримка фінансування казначейства, тому що казначейство не завжди пропускає кошти. І це не проблема самого казначейства, це проблема в тому, що в державі сьогодні досить відсутні кошти. Для того, щоб отримати цю допомогу, потрібно звернутися в третій ліцей на вулиці імені Івана Франка або в селах нашої громади в ЦНАПи. Також вчора прийняв виконком і з сьогоднішнього дня 55-й маршрут буде курсувати з 19-ї години до Драгомирчана, в суботу-неділю з 17-ї години вечірній час. Це таке тимчасове рішення. Хочу з розумінням, щоб всі поставилися. Зараз близько 10 одиниць нашого громадського комунального транспорту щодня задіяні для інших потреб. Тому мусимо такими тимчасовими рішеннями вирішити ті проблеми, які накопичилися з перевезеннями в місті Івано-Франківську. Тому врахували звернення села і відповідно 55-й маршрут буде їхати за цим маршрутом. Також хочу нагадати про нашу ініціативу з громадською організацією «Спілка волонтерів Прикарпаття», логістичний центр з відправки вантажів «Гарячі точки». Відправка щотижня, вже перший волонтерський маршрут
ну, фактично вже в дорозі в Запорізькому напрямку. Про наступний маршрут повідомлю згодом. Посилки, які ви хочете передати для своїх друзів чи родичів, приносите на вулицю Михайла Грушевського, 21, вхід посередині, громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». Максимум можна передати 5 ящиків до 100 кілограм. Із продуктів лише ті, що не псуються. Детальніше за телефоном 096-871-5364. Також хочу сьогодні особливо подякувати за взаємодію з різними волонтерськими організаціями. Багато що вдалося зробити навіть за цей тиждень для допомоги нашим військовим. Тому хочу подякувати всім, хто сьогодні займається цією волонтерською працею. Ця ініціатива спільна з громадською організацією «Спілка волонтерів Прикарпаття» теж засвідчує, що ми в цьому напрямку рухаємося все ближче і ближче до нашої перемоги. Ще раз дякую Богу і Збройним силам України. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!